7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна відзначила ювілейний День Незалежності. У Києві влаштували військовий парад. На Хрещатик вивели рекордну кількість техніки – понад 400 одиниць у небо. Разом із українською піднялася ще й авіація партнерів по НАТО. А на Дніпрі влаштували показ міці українських десантників і бойових човнів. Коробка за коробкою по Хрещатику крокують захисники України. Ветерани АТО, діючі піхотинці, десантники, спецпризначенці, дівчата-військовослужбовиці, силовики та навіть службові песики у супроводі кінологів. Замикають колону військові делегації європейських країн. Яскраві і незвичні. Невдовзі після того, як закінчується піхотна хода, в повітрі з'являються спочатку транспортні, а потім ударні гелікоптери та літаки. Починається авіаційна частина. Штурмовики, бомбардувальники, винищувачі, за ними транспортники та авіація підтримки. У фіналі над центром столиці пролітає гордість України, найбільшою у світі, надважкий транспортувальник «Мрія». Після цього увага глядачів знову повертається на землю. Починається рух бойових машин. Чотири сотні різноманітних машин. Тут і найсучасніші ракетні, протикорабельні комплекси «Нептун», протитанкові розрахунки із американськими «Джевелінами» і навіть декілька колон із різноманітними суходольними та повітряними безпілотниками. Потім увага знову на небо. Глядачі у захваті. Коли дівчинка бігла під нашим прапором, було якось так зворушливо дуже. Мені сподобались, звичайно, танки. Наскільки я бачу, там два оплоти проїхало. Раніше він один їздив на парадах, це два, вже плюс. Ну, танки, важка техніка, звичайно. Ну і загалом масштаб всього цього. Ну, порівняно з іншими парадами, минулих років набагато більше техніки. Тож кожен знайшов на параді те, що особливо припало до душі. Руслан Смичук, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Морська частина параду відбулася в Одесі. Там у море вийшли військові кораблі України і НАТО. Було що подивитися і в інших містах. Найцікавіше зібрали наші кореспонденти. Найпершими привітали Україну з 30-ю річницею незалежності. Ужгородці вже 8 років поспіль люди зустрічають схід сонця з молитвою за Україну. Будемо просити Бога в своїх молитвах. Вже на кінець скінчилась війна, мир, злагода запанували в нашій країні. Щоб була усіх робота, були забезпечені, щоб наші діти не виїжджали за кордон, внуки. Ну і щоб всі були щасливі, святом. Разом молилися священники різних конфесій. Цього року, окрім народного хору Закарпаття, до Ужгорода приїхав колектив із Краматорська, що на Донеччині. Це дуже добре, коли на спільну молитву, економічну молитву збираються всі разом. Люди різних національностей, люди різних віросповідань. І так і має бути, тому що Україна об'єднує всіх. У Львові також молились за Україну та за полеглих бійців. Десятки людей пройшли ходою від поля почесних поховань до меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні. У марші нескорених участь взяли ветерани АТО та ООС. Зараз ми вшанували всіх полеглих героїв за Україну, за її вільність на кладовище. Зараз ідемо в шпиталь. Подякувати хлопцям за захист і трохи мотивувати їх. Окрім звичайних державних стягів, люди тримали й прапори із підписами військових, що нині в зоні бойових дій. А в центрі маршу учасники несли 8-метровий стяг. В Одесі головною родзинкою свята стали військово-морські сили. Там провели масштабний парад, участь в якому взяли приблизно 30 кораблів та катерів. Долучилися і закордонні – з Італії, Румунії, Болгарії та Грузії. Для особливого враження ВМС навіть імітували щось на кшталт морського бою. Стріляли, зрозуміло, холостими набоями. З гелікоптерів у воду десантувалися спецпризначенці. З ревом пролітали винищувачі. А кульмінацією стала висадка бронетранспортерів з борту корабля Юрія Олефіренко. Вели
великою регатою привітав країну з днем народження і Миколаїв. Окрім досвідчених спортсменів, розправляли вітрила і найменші учасники. Філіпу лише 9, та він вже готується до спуску. Спочатку вихожу на воду і перевіряю спринт і гікотяжку. Залп і регата стартувала. Через маловітряну погоду виконати всі завдання буде непросто, але завдяки зусиллям учасників свято видовищне. Видовищним було і святкування в Черкасах. Ювілею України містяни присвятили фестиваль «Крутий спуск». Понад півтора десятка учасників мали якомога ефектніше з'їхати із замкового узвозу і вразити глядачів. Пожежна команда – ветерани фестивалю, тож у своїй тачці нічого майже не змінили. Залишили все те, що й було. Я думаю, ми цей рік перше місце візьмемо. Да, в нас є димові шашки, є, от в нас балон, є два балони накачаних, які ми включимо той рік, їх поза той рік їх не було. Забіги у вишиванках, перегони, конкурси і концерти. Святкова програма сьогодні відбулась в кожному місті і селі, адже немає куточка в Україні, де б сьогодні її не вітали з 30-річчям. Андрій Анастасов, телеканал «Інтер». Загалом до 30-річчя незалежності в Україні відбулося майже 400 масових заходів, в яких взяли участь мільйони українців. Наймасовіші у Києві – понад 100 тисяч людей. Їхню безпеку гарантували 10 тисяч правоохоронців, повідомили в Нацполіції. Кажуть, свято минуло спокійно, зафіксували лише кілька порушень. У День Незалежності на Сході загинув український воїн. І ще одного пораненого його терміново шпиталювали. Стан здоров'я бійця задовільний. Окрім ворожого обстрілу, армійці зафіксували проліт безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Про факт порушення повідомили представників ОБСЄ. Українські захисники і надалі контролюють ситуацію, а рятувальники розмінували 2 гектари території і передали на знищення 35 боєприпасів. Як відновити переговори нормандської четвірки, вирішували напередодні в Києві. До столиці прибув міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ледріан. Український міністр Дмитро Кулеба запевнив його, що Київ готовий до діалогу і допомагатиме в організації саміту. Але потрібно, щоб цього прагнула і Росія. Нормандський формат має працювати, і ми очікуємо від нього більшої динаміки. Ми розуміємо, що це насамперед це залежить від позиції Росії. І я хочу скористатися цією нагодою, щоб підтвердити, що ми готові до проведення зустрічі міністрів закордонних справ в нормандському форматі. Сподіваємося, що наш російський колега, міністр Лавров, так само конструктивно і добросовісно підійде до проведення цієї зустрічі. І в День Незалежності Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт про великий державний герб. За проголосували 257 депутатів. Документ на розгляд парламенту подав президент Володимир Зеленський. У ньому запропоновано затвердити варіанти з Галицьким левом та гербом війська Запорозького, розроблений 2009 року. Щоб проєкт закону остаточно ухвалили, у другому читанні його має підтримати конституційна більшість, щонайменше 300 депутатів. У Кропивницькому на День Незалежності встановили рекорди з наймасовішого онлайн-виконання державного гімну. На театральній площі міста його виконали 3 місцеві колективи, а на площі перед мерією – жіночий та дитячий хори. Водночас до співу долучилися ще й з півсотні громад області. Щоб досягти синхронності, учасники зв'язувалися з допомогою онлайн-платформи. Тож одночасно гімн співали понад 5 тисяч жителів регіону. Усі активності, які тут застосовані, допомагають всім відчути себе у святі не тільки кожного дня, але й у свята разом, що ми маємо спільну ідею. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.